початку вегетації було видно, яскраво видно, що по стану кореневої системи була значно розвинутіша, і по забарвленні листовому по вегетації пшениця теж був більш яскраво зеленого забарвлення. Спостерігали і відмічаємо хорошу фізіологічну дію на ріст кореневої системи. Коренева система є потужнішою, відповідно, вона може краще прогодувати рослину на початкових етапах. І розвиток рослин або їхній старт у весняний період був швидший. Збільшується і енергія схожості. І взиму пшениця пішла із гарною розвинутою кореневою системою і з кращими фізіологічними процесами. Це дуже важливо для насіння, щоб воно не втрачало довший час енергії, щоб краще розвивались рослини. Ну і коренева система тоді краще розвивається, потужніша, значить, є здатність потягнути вологу з глибших шарів. Я оцінюю роботу Кінта Плюс на 10 балів. Я рекомендую своїм колегам Кінта Плюс. BASF. We create chemistry.